Звільнення голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка та оголошення перерви 7-го засідання 51-ї сесії. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Олексія Савченка, голову Миколаївської ОДА, звільнено. Про це стало відомо 11 червня з указу президента України номер 385 про тимчасове виконання обов'язків голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Тимчасове виконання обов'язків голови облдержадміністрації покладено на В'ячеслава Боня, який був першим заступником Олексія Савченка. На своїй сторінці у мережі Facebook Олексій Савченко написав: «В'ячеслав Бонь – досвідчений керівник, який досконало володіє ситуацією в регіоні і знає усю проблематику Миколаївщини. На сьогоднішній день це найбільш підготовлений управлінець, котрий може взяти відповідальність за життєдіяльність області». Президентом України Володимиром Зеленським звільнені керівники 15 областей – Чернігівської, Хмельницької, Херсонської, Тернопільської, Сумської, Полтавської, Одеської, Львівської, Кіровоградської, Київської, Івано-Франківської, Запорізької, Закарпатської, Волинської і Миколаївської. Нагадаємо, Олексія Савченка призначили на посаду голови Миколаївської ОДА в жовтні 2016 року. 22 квітня 2019 року він вперше заявив про свою відставку. У ході 7-го засідання 51-ї сесії депутати не проголосували жодного питання з порядку денного. Оголосили перерву. Як це відбувалось, бачили кореспонденти Суспільного. На засіданні 51-ї чергової сесії Миколаївської міської ради зареєструвалось 30 депутатів з 54 та міський голова. Ця кількість депутатів є недостатньою для роботи, повідомив Олександр Сінкевич. Міський голова запропонував провести сигнальне голосування з приводу створення тимчасової комісії з метою перевірки діяльності керуючої компанії «70 мікрорайон», а також підприємства «Гуртожиток» і «Миколаїв Електротранс». Рішення не прийняли та понад 2 годин заслуховував депутатів та надавав протокольні доручення. Згодом Олександр Сінкевич запропонував створити пакет земельних питань, щоб включити їх до порядку денного. Пропозицію проголосували, однак за виключення вже проголосованих питань 6 червня – ні. Тобто більш ніж 500 земельних питань з порядку денного лишились без розгляду. Поступово депутати залишали сесійну залу. На 7-му засіданні 51-ї чергової сесії Миколаївської міськради оголосили перерву. Нагадаємо, 51-ша сесія розпочалась 14 березня. Наступну дату пленарного засідання я не можу вас повідомити, бо дата цього пленарного засідання була мною прийнята на наступній сесії без попередніх консультацій з головами фракцій. Я буду намагатися консультуватися з головами фракцій, аби у нас була необхідна кількість депутатів. Все, розходимось. Вчора Конституційний суд розглядав подання про незаконність указу президента про розпуск парламенту. Під стінами суду відбулася акція «Хто мітингував та які аргументи сторін у суді», розповість наша колега з ЮА «Першого» Христина Бельските. 9:30 ранку під Конституційним судом збираються люди, у руках тримають плакати, потім розгортають прапор України. За годину у суді розпочнеться розгляд справи про розпуск Верховної Ради і призначення позачергових виборів. Люди кажуть, не належать до жодних організацій чи партій, прийшли, бо президент порушує Конституцію. Зокрема, розпуск парламенту вважають неконституційним. За словами поліцейського, який стежив за порядком, під судом їх зібралося понад 40. Я вважаю, що наш президент грубо порушує Конституцію постійно, і це має бути припинене, і люди мають виходити на протести. Прийшли під стіни Конституційного суду і прихильники дій президента. Кажуть, що підтримати його та рішення про розпуск парламенту. Підтримати президента. 2 роки немає. Підтримати президента. 2 роки ходять, виписували собі зарплати, ходять, не ходять, прогулюють на мої гроші. Я пенсіонерка, на мої гроші, я проти цього. О 10-й ранку Конституційний суд починає розглядати, чи відповідає Конституції указ голови держави про розпуск Верховної Ради. Подання направили 62 народні депутати. На початку засідання виступив президент Володимир Зеленський. Не мені розповідати вам, що таке дух і буква закону. Я впевнений, що рішення про розпуск Верховної Ради України відповідає обом цим критеріям.
Про відповідальність духу закону свідчить багато факторів. Громадяни України не просто не вірять Раді. Рейтинг довіри 4%. Народ України аплодує рішення про розпуск Верховної Ради. Одразу після промови він із суду пішов. На засіданні присутні позивачі, нардепи Андрій Тетерук, Олег Купрієнко, Ігор Алєксєєв, а також представник президента у Конституційному суді Федір Веніславський та представник парламенту у Конституційному суді Анатолій Селіванов. Один із авторів подання, Андрій Тетерук, закликав суддів визнати указ Зеленського неконституційним. Не ставши зараз на захист нашої Конституції, ми обираємо шлях, який призведе нас в найближчому вже майбутньому до тотального занепаду нашої держави в усіх її сферах. І тоді вже немає сенсу боротись ані на фронті, ані на економічному секторі, не інформаційному, на будь-якому іншому, тому що держава перестане існувати. На думку позивачів, президент Зеленський до 17 червня не має підстав для розпуску Верховної Ради 8-го скликання, оскільки не сплив місячний термін формування нової коаліції. Попередня оголосила про розпуск 17 травня. У президента можуть настати підстави для дострокового припинення повноважень парламенту тільки після 17 червня 2019 року. Але на цей момент вже мине шестимісячний присічний термін, визначений частиною 5 статті 90 Конституції України, коли президент України може достроково припинити повноваження Верховної Ради. Парламентської коаліції не існувало останні 3 роки, отож указ Володимира Зеленського є конституційним, каже представник президента Федір Веніславський. Коаліція депутатських фракцій у Верховній Раді 8-го скликання припинила своє існування більш ніж місяць на момент видання указу президента про дострокове припинення повноважень Верховної Ради. І президент, ухвалюючи указ, він виходив з загальновизнаного факту про відсутність коаліції депутатських фракцій. Президент Володимир Зеленський заявив, що розпускає Верховну Раду під час інавгураційної промови у парламенті 20 травня. Наступного дня видав указ про припинення повноважень парламенту і оголошення дострокових виборів. Засідання перейшло в закритий режим. Результати будуть оприлюднені на офіційному сайті Конституційного суду України. На цьому я з вами прощаюсь та передаю слово до студії «Нового дня». Ми з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:00.